Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і довіряєте нам. Доброго вечора. Мене звати Аліна Блохіна. І у найближчі 40 хвилин разом із нами у цій студії Геннадій Друзенко, експерт-міжнародник. Пане Геннадію, доброго вечора. Доброго. Власне, розпочнемо ми із такого. У відповідь на так звану кремлівську доповідь США у Раді Федерації Росії взялися за підготовку законопроекту, який буде визначати поняття, цитую, втручання в суверенітет країни. Про це повідомляє видання РБК з посиланням на співавтора документа Людмилу Бокову. За її словами, проект закону розробляє Тимчасова комісія Ради Федерації щодо запобігання втручання у внутрішні справи Росії. Бокова каже, що під час розробки закону будуть виходити з позиції дзеркальності заходів. Ще одне близьке до комісії джерело назвало документ помстою за відповідь і недопуск російської збірної на Олімпіаду. Також у документі буде зазначено, що своїм втручанням інші держави прагнуть порушити природній хід політичного процесу у Росії. Пане Геннадію, от хотілося б, звичайно, ваш коментар почути щодо цієї так званої кремлівської доповіді, власне, щодо появи цього списку, ну і от якої відповіді у контексті озвученої інформації чекати від Російської Федерації? Ну, те, що список з'явиться, було зрозуміло ще півроку тому, коли Конгрес ухвалив відповідний закон, де прямим текстом назвав Росію, Іран і Північну Корею ворогами Росії, з якими США наразі боротимуться санкціями, а не зброєю. Тому це було питання часу і була хіба що інтрига, хто потрапить до цього списку. Після того, як його оприлюднили, цей список, власне кажучи, куди потрапили найбагатші люди Росії і весь істеблішмент, скажімо, чиновницько-бюрократичний, окрім Путіна. З'явилась друга інтрига, оскільки буквально сьогодні один з експертів Atlantic Council видав, оприлюднив інформацію, що список було змінено в останню мить, і ті, кого вони радили, він був залучений до створення його драфту або проєкту, зовсім опинились інші люди, яких відбирали ледве не просто по списку Форбса. Які винуваті, не винуваті, просто мають великі статки. Є дві речі. Юридична. Поки що список не є санкціями і не є санкційним списком. Тобто, власне кажучи, я це порівнюю з тим, коли снайпер навів гвинтівку, бачить свою мішень, але ще не спускає гачок. Отже, йдеться про психологічний тиск, йдеться про таку махання пальчиком поки що. Але вже ми бачимо інформацію, що навіть ці оприлюднення списку вдарило десь на мільярд по російській економіці. Є аспект фактичний. Фактично, список ставить Росію перед дуже серйозною дилемою. Перший варіант – це все ж таки визнати свою неправоту, якщо Росія хоче повернутися в цивілізований світ, пошукати красивий спосіб повернути Україні Донбас і Крим за ним. І, власне кажучи, ну, так би мовити, вилікувати свої імперські болі, фантоми і стратами, але повернутися в глобальний світ цивілізований. Другий – це такі ставати до кінця Радянським Союзом, оскільки Радянський Союз був доволі опірним до будь-яких санкцій, оскільки це був такий залізний занавіс, недаремно Черчилль придумав цей образ. І тому сьогодні Росія на роздоріжжі. З одного боку хочеться заробляти в Росії на російській нафті, на російському газі, на російському бюджеті, але жити в Європі і жити як в Америці. З іншого боку, очевидно, режим підійшов до тої межі, коли він повинен визначатися, чи припинити гратися в імперськість, і тоді, очевидно, треба міняти Путіна, оскільки Путін вже напряму пов'язав свій імідж з завоюваннями, з таким мачизмом, або, власне кажучи, вчитися жити, як жили члени Політбюро, які були набагато скромніше сучасних російських олігархів. І в цьому полягає інтрига. Власне, я нагадаю нашим глядачам, хто потрапив до цієї кремлівської доповіді, до цього списку, про який ми зараз говоримо. Власне, це російські олігархи та люди із близького оточення президента Російської Федерації Володимира Путіна. Саме це олігархи Олег Дерипаска, Роман Абрамович, Володимир Потанін, брати Аркадій та Борис Ротенберг, Геннадій Тимченко, Алішер Усманов, Ігор Сечин, Олексій Міллер, Олег Тиньков, Сулейман Керімов та інші. Власне, також серед фігурантів
цього списку глава адміністрації президента Антон Вайно, його заступник Сергій Кирієнко, прес-секретар глави Російської Федерації Дмитро Пісков, помічник президента Владислав Сурков, прем'єр-міністр Дмитро Медведєв, спікер Держдуми В'ячеслав Володін, спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко. Власне, ви вже зазначили про ту інформацію, яка сьогодні надійшла у ЗМІ, про те, що цей список був змінений. Ми так само до цієї інформації. Оригінальний список був змінений і з'явився цей. Так, власне, щодо цього, то кремлівський список США, власне, цей перелік наближених до Володимира Путіна росіян був укладений американськими урядовими агентствами, але те, про що ви говорили, минулого тижня його несподівано замінив високопоставлений чиновник з адміністрації президента США. І, власне, про це заявив шведський економіст, експерт з Росії та старший науковий співробітник Atlantic Council, як ви вже зазначали, Андрес Аслунд, який був одним із консультантів цього списку. Абсолютно. І за його словами, власне, як ви говорите, існував початковий список, який складала команда експертів. Але в четвер Аслунду повідомили, що чиновник із адміністрації Дональда Трампа доручив замінити його на перелік, укладений на основі рейтингу Forbes найбагатших людей світу та прізвищ із адміністрації президента Російської Федерації. Як зазначив пан Аслунд, йому невідоме ім'я посадовця, однак він стверджує, що відповідальність за підміну несе міністр фінансів США Стівен Мнучин, який схвалив список. Пане Геннадію, чи видається вам версія пана Аслунда правдивою, що список замінили в останній момент? Пан Аслунд має гарну репутацію в наукових колах і навряд чи б став розкидуватись словами. Це ж не з українських традицій, знаєте, такий невідомий сайт, з якого потім всі починають цитувати. Тобто людина ставить свою репутацію. Дуже легко перевірити, чи входив він в групу експертів, яка готувала проект цього списку. Очевидно, щось трапилось. Не секрет, що між Конгресом і Білим домом ідуть значні тертя, і Трамп з перших днів свого президентства шукав способів поліпшити стосунки з Росією і з Путіним особисто. І тільки інституційна опірність таких інституцій, як насамперед Конгресу, але також судової системи США, загнала його в доволі вузькі президента Трампа рамки, коли він змушений грати проти Росії. І думаю, що це ми маємо відгамін або відголосок оцього протистояння і спробу знову ж таки перетворити цей список з особисто людей, відповідальних за і причетних до анексії Криму, до розпалювання і підтримки війни на Донбасі, до просто людей, які потрапили туди за формальними ознаками, що ставить питання про справедливість їх внесення. В сучасному світі не грішно бути багатим і заможнім. Тобто грішно бути, якщо ти заробив незаконно, навіть не неправильно, незаконно свої великі статки. І тут постає питання, чи не почалася така, знаєте, гра уже поза правовими межами щодо етичності. Бо якщо все, що сказав Асланд, підтвердиться і не знайдеться контраргументів, головний аргумент росіян буде, що американці мочать не тих, хто відповідає за Крим, Донбас, а що насправді це конкуренція, умовно кажучи, без правил, коли вона намагається знищити найбільш конкурентний російський бізнес тільки тому, що він створює певну конкуренцію американцям на глобальних ринках. Це дуже небезпечний і поганий дискурс, оскільки він ставитиме під сумність не так законність санкцій, про санкції не йдеться в списку, він законний, бо є процедура, визначена законом, і міністр Сполучених Штатів, уповноважена законом особа, підписала цей список. Як про, умовно кажучи, морально-етичний аспект і справедливість в найширшому сенсі. Це, звичайно, небезпека, і подивимось, як буде розгортатись цей потенціально дуже гучний скандал. Як він вдарить, врешті-решт, по адміністрації Трампа, оскільки ми знаємо, що у американських політиків, зокрема із його партії, до Трампа накопичилось дуже багато запитань, чи не буде це черговим. Але з іншого боку, Росії від цього дуже набагато легше не стане, бо американці ж не примушують чи не просять радше когось там застосувати санкції. Вони їх зробили передостанній крок перед санкціонуванням найбільш потужних бізнесменів і чиновників. І про контрсанкції говорити смішно, оскільки, коли ми говоримо про візи, тобто хтось їздить з росіян в Америку, хтось з американців їздить в Росію. Закрили віз. Але коли йдеться про активи, зрозуміло, навряд чи хтось дає хабарі в рублях, навряд чи хтось зберігає активи в рублях і купує нерухомість в Москві, а не в Нью-Йорку чи в Лондоні. Тому це, знаєте, як чоловік
з ножем буде кричати, що я введу санкції про того, хто стоїть з крупнокаліберним кулеметом. Ну, шанс 1 з 1000 є, коли ти дуже гарно його кинеш. Але насправді шанс мінімальний, щоб санкції були симетричними. От ви сказали про потенційно гучний скандал. От якщо, до прикладу, дійсно буде доведено і виявиться от підміна цього списку, що це може за собою потягнути? Тобто зараз Росія дає свій фідбек, реагує на це. Напередодні високопосадовці Російської Федерації висловилися щодо цього кремлівської цієї доповіді. Що може потягнути за собою, дійсно, якщо виявиться, що дійсно от було підмінений список? Тут якраз дуже актуальний і в українському контексті є розмежування. Чи список формально законний? Так, бо його в законі сказано, що не експерти складають, а складає Міністерство фінансів, яке може залучати, кого вважає за потрібне. Отже, щодо формальної процедури, питань бути не може, там стоїть живий підпис міністра, його ніхто не підробляв. З іншого випадку, американці, як і англосаксонці, розуміють право набагато ширше, ніж виконання формальних норм, також писаних і неписаних принципів. Якщо вже Міністерство фінансів залучало незалежних і шанованих експертів, а потім в останню мить, без обґрунтування, без прозорої процедури, без прилюдних пояснень, поміняли цей список, то виникнуть вже політичні, повторюсь, не юридичні, а політичні питання і до міністра фінансів, і до його безпосереднього шефа, тобто до Дональда Трампа. Недаремно слово імпічмент десь затухло під минулий рік, але навіть минулого року його повторювали неодноразово. А знову ж таки, будь-який скандал в Вашингтоні грає на користь Москви і Росії, бо будь-які внутрішні тертя забирають ресурси, енергію американського естеблішменту на взаємні розбірки. Давайте ми ще рано говорити про продовження, але те, що без наслідків ця заява не залишиться, це точно. Якнайменше, ми знаємо, що різниця в часі, зараз в Вашингтоні сплять. Коли прокинуться, послухаємо офіційні коментарі насамперед міністра фінансів і його пояснення, чому ж так трапилось. От ви сказали, висловили ту думку, власне, про яку я хотіла запитати, про те, що дійсно ось це, скажімо так, колізія, яка наразі виникає довкола, власне, цього списку і можливості його підміни, могла бути спричинена, власне, складними стосунками Конгресу із адміністрацією Дональда Трампа. Чого чекати у відносинах адміністрації і Конгресу надалі, як ідете? Або пролунають переконливі пояснення з боку адміністрації, бо адміністрацію, нагадаю, формує безпосередньо президент, це президентська республіка. Або ми станемо свідками вже в швидкому майбутньому, скорому майбутньому чергового витка конфлікту між Конгресом і, власне кажучи, Дональдом Трампом і його адміністрацією. Важко говорити, поки ми не дочекались відповіді, оскільки правило будь-якої солідної дискусії, поважної дискусії вислухати обидві сторони. Ми почули звинувачення з боку шанованого експерта. У мене, і думаю, мало у кого будуть якісь закиди до правдивості його слів, але ми не чули іншої сторони. І все ж таки один експерт, навіть вельми шанований з великої групи, це ще не об'єктивна і цілісна картинка. Давайте дочекаємось реакції Міністерства фінансів, можливо, і безпосередньо речників Трампа, і тоді зможемо робити далі висновки, наскільки потенційно руйнівний чи небезпечний для американського естеблішменту цей потенційний конфлікт. От якраз після того, як цей список взагалі з'явився, наголошували на тому, що це дійсно ще не запровадження санкцій, але це, скажімо так, перелік осіб, до яких вони можуть бути потенційно запроваджені. От хотілося, пане Геннадію, почути вашу позицію. Яка ймовірність того, що під санкції потраплять представлені у цьому списку персони? Швидше за все, деяких з них потраплять напевно, бо в противному разі було б абсурдно там півроку працювати, витрачати гроші, складати списки, щоб їх покласти на полицю і повісити в інтернет. Чи будуть до всіх? Питання відкрите. Швидше за все, не до всіх, оскільки список охоплює всіх потенційні мишені, постріл буде. Фінансовий постріл, напевно, не по всім. По скільком не готовий прогнозувати, оскільки я не брав участь і не знаю внутрішньої кухні. Але що для мене цікаво, що в цьому списку, зокрема, міститься пан Фрідман, один з співвласників Альфа-банку, з яким ручкаються, товаришують не тільки наші привладні політики, тобто люблять відвідувати його, точніше, спонсорований ним
джаз-фестиваль у Львові, ну і опозиційні, зокрема, і мер Львова Садовий. Цікаво, після того, як Порошенко закликав Євросоюз іти услід за США і посилювати санкції, питання постає до нашого президента. Петро Олексійович, а ви готові якісь санкції ініціювати проти Альфа-банка, проти інших бізнесів Фрідмана в Україні? Чи, власне кажучи, ми, поки американці будуть запроваджувати санкції, ми будемо збільшувати товарообіг з тих, кого нарешті наважились назвати агресором? То чи готові запроваджувати, посилювати санкції? От коли у вас тут буде Петро Олексійович, чи хоча б секретар Ради національної безпеки і оборони, запитайте. З моєї точки зору відповідь абсолютно чітка і однозначна. І вони мали бути запроваджені 3,5 роки тому, принаймні з початком АТО. Бо так не буває, що ти одною рукою торгуєш, а іншою рукою воюєш. Тим паче з таким підступним ворогом, як Росія. Тобто, як тільки ти не стаєш в позицію, умовно кажучи, Черчилля до Гітлера, а намагаєшся з ним фліртувати, як робили французи, як робив Чемберлен, всі шанси, що він тебе раніше чи пізніше просто переграє, і ти ще будеш винуватий в очах міжнародної спільноти. Тому ігри з цим шулером і монстром дуже небезпечні. І американські санкції, принаймні санкції, цей список ставить питання до моральності і політичної відповідальності наших політиків, бо не можна одною рукою підтримувати потрапляння в список, зокрема, пана Фрідмана з його бізнесами, а з іншого включати йому зелене світло не тільки в усій Україні, а в одному з оплотів українського націоналізму, славному місті Львові. От знаєте, ще один цікавий момент – це те, що, власне, директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін, який перебуває, власне, під санкціями Сполучених Штатів Америки, минулого тижня відвідав Вашингтон для консультацій зі своїми американськими колегами. Про це повідомляє видання, власне, Reuters із посиланням на власні джерела. І за інформацією агентства, Наришкін провів переговори з директором національної розвідки США Деном Коутсом. Про тему розмови не повідомляється. Водночас посол Російської Федерації у Вашингтоні Анатолій Антонов у інтерв'ю російському телебаченню заявив, що в ході переговорів обговорювалася, цитую, спільна боротьба з тероризмом. Проте, з ким саме зустрічався Наришкін, Антонов не уточнив. Про це пише видання ТАСС. І Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки відмовилося прокоментувати цю ситуацію, а офіс Коутса не відповів на запити щодо коментаря. І лідер демократів у Сенаті Чак Шумер закликав адміністрацію президента Трампа пояснити інформацію про приїзд Наришкіна. Пане Геннадію, як так відбувається? Під санкціями їде в Вашингтон, значить, Наришкін хороший розвідник, якщо попри санкції може їздити. Ми ж всі дивились фільми про Джеймса Бонда. Його не тільки санкції вбити хотіли, а він з'являвся в потрібному місці в потрібний час. Але якщо відкинути жарти, то напевно ми бачимо, що наскільки складна доросла міжнародна політика. Тобто, з одного боку, є така системна позиція США про тиск на Росію за допомогою санкцій, зокрема персональних. Але з іншого боку, всі розуміють, що на відміну від України, Російська Федерація все ж таки, якщо не глобальним, то регіональним впливовим актором. І окрім українського питання, є питання Сирії, де потрібно, де росіяни, зокрема, американців переграли, оскільки ми пам'ятаємо, тепер питання зняття Асада знято, а це був російський порядок денний, а не американський. Є Північна Корея, де Росія може як ізолювати режим, так і потай йому допомагати, зокрема, там, енергоносіями і навіть ракетними технологіями. Тому, безумовно, є Іран, де, знову ж таки, Росія може допомагати іранським радикалам, клерикалам, а може, навпаки, грати на Америку. Тому американці розуміють всю складність світової шахівниці і, звичайно, їм є про що поговорити з росіянами. Шкода, звичайно, що ми бачимо, що інтереси тут переважають цінності. Але сельові життя таке, і американська позиція завжди була дуже проамериканською, коли американські інтереси все ж таки стояли на чолі. І хочеться тільки побажати, щоб у українського уряду настільки домінували українські інтереси, а не якісь схеми, формули і навіть такі спрощені дитячі підходи.
От знаєте, коли постає взагалі питання санкцій, цікавим є той момент, що здебільшого говорять про те, що Російська Федерація проявляє агресію на Донбасі, а от питання Криму якось виноситься за дужки. Ну тобто, чому при тому, що весь цивілізований світ і міжнародна спільнота визнають те, що півострів було анексовано, але при цьому здебільшого санкції, позиції, скажімо, заяви базуються саме на питанні Донбасу, на вашу думку? Абсолютно згоден. І я думаю, що це дуже боляче, особливо нашим браттям кримським татарам, яких, не побоюсь цього слова, як етнічний українець, на жаль, зрадила українська держава, не захистила і без жодного пострілу фактично віддала Крим, ганебно віддала Крим в руки окупанта. Чому розходяться думки? Є об'єктивна сторона. Все ж таки щодня на Донбасі гинуть люди і є гаряча стадія конфлікту. Це завжди набагато більше зачіпає міжнародну спільноту і вимагає реагування. Бо коли там показують щоденні обстріли, смерть цивільних, то залежні від своїх виборців західні політики мають на це реагувати. По-друге, на відміну від Крима, все ж таки Росія не визнає ані своєї присутності досі, хоча це секрет Полішинеля на сьогодні, ані своєї присутності на Донбасі, і намагається представити це як громадянську війну. Отже, політики бачать в цьому не тільки небезпеку такого гібридного підходу, але й шанс розв'язати конфлікт. Але думаю, що питання Донбасу не розв'язується без питання Криму, бо ми не можемо говорити про різні підходи. Тактично, тактично, напевно, треба припиняти вогонь на Донбасі. Слава Богу, в Криму люди не гинуть від безпосередньої стрілянини, там, важких озброєнь. Але стратегічно завжди ці питання потрібно максимально ув'язувати в одне питання, бо і гібридна агресія там, через гумконвої, через військових радників, через військове керівництво, через фінансування. І пряма анексія – це явище того самого порядку. Просто в Криму Росія пішла на крок далі. І без повернення Криму українська суверенітет і незалежність ніколи не будуть почуватися належним чином. Ми завжди будемо мати сумнів, глибокий внутрішній сумнів в спроможності нашої держави вистояти. Бо якщо ми не повернемо Крим, то Україна залишиться, вона не буде повноцінною Україною. Тому я думаю, що коли ці питання стратегічно, повторюсь, бо тактично в Криму треба наголошувати на правах людини, на Донбасі насамперед на припиненні вогню, але як тільки йдеться про стратегічні питання, зокрема і санкції, вони мають бути ув'язані в один пакет. Бо насправді, попри риторику, часто у західних, зокрема і наших західних партнерів, є спокуса неформально, без зайвої публічності розміняти Крим на Донбас. І це шлях в нікуди. Яким шляхом потрібно йти тоді, оскільки ми розуміємо, що Росія, яка визнає анексований півострів власне своєю територією, яка, ймовірно, мирним шляхом, скажімо, добровільно не піде на те, щоб повернути Крим, яким шляхом тоді потрібно йти? Дипломатичним, якимось іншим? Тільки комплексним шляхом. Коли президент і наші політики говорять, що немає військового шляху, вони брешуть. Бо насправді з Росією є тільки, Росія розуміє мову сили. Якщо б у нас не було мови сили, то, боюсь, руський мір як мінімум був би до Дніпра, а не до Сіверського Донця. Але з іншого боку, звичайно, коли ти розраховуєш тільки на військову силу з таким монстром, як Російська Федерація, це схоже, знаєте, на самурайське самогубство. Дуже ефектно, але не ефективно. Тому ми можемо сподіватися на перемогу, зокрема повернення Криму і Донбасу, тільки за умови, якщо буде використаний весь комплекс, можливий комплекс заходів. Політичний, економічний, військовий і, скажімо, засоби особливого призначення. Бо якщо йти на Крим лобовою атакою, особливо на перешейки, це просто українське населення зменшиться на велику кількість жертв. І без жодних гарантій успіху. Зараз не часи Будьонного, який тоді відвоював Крим, і навіть не Нестора Махна.
Але з іншого боку, зараз часи змінилися, і сучасна технологія дозволяє проводити розвідку, закидувати спецгрупи, створювати врешті-решт якесь підпілля, при тому, що Україна ж поруч, окрім перешийка, ми ще маємо морську ситуацію. І над цим про це треба менше за все говорити з публічних трибун, але над цим треба працювати. Якщо ми вже так любимо Америку, пам'ятаєте, у Америки була Куба, яку вони фактично загубили. Скільки було спроб повернути Кубу, окрім економічного ембарго, крім політичного тиску, скільки було фінансовано і діаспорських організацій, і спецоперацій, і замахів на Фіделя, ецетера, ецетера, ецетера. Отже, якщо ми хочемо грати в велику політичну гру, маємо пам'ятати уроки, якщо не великої Америки, то маленького Ізраїля. Уявіть, якщо б Ізраїль вирішив, що з арабським світом немає нічого, жодних закидів щодо араба, говорив просто про конфлікт. Можна говорити тільки політичною і економічною мовою. Держави без Ізраїль давно не було. Але насправді ми маємо розуміти всю комплексність цього світу і не боятися застосовувати силу і спеціальні засоби там, де вони потрібні і ефективні. Це має бути дуже обережно, як знаєте, лікарі, аби не нашкодити. Але в нашій лікарні мають бути не тільки терапевти, не тільки гомеопати, а й хірурги, які вміють робити дуже вишукані, з мінімальним пусканням крові, але спеціальні операції. Ще додамо інформації. Федеральний уряд Німеччини дотримується думки, що зняття європейських санкцій проти Російської Федерації можливо лише після усунення причини їх виникнення. Це вкотре підтвердила в середу на урядовому брифінгу представник кабінету Ульріке Демер, передає видання «Укрінформ». Цитую, санкції не є самоціллю, вони є реакцією з одного боку на незаконну анексію півострова Крим, що належить Україні, з іншого боку на дестабілізацію Росією сходу України сепаратистськими силами, що підтримуються Москвою. Тому введені Європейським Союзом санкційні заходи залишатимуться доти, поки залишаються причини, за якими їх було введено, сказала Демер. На питання про те, чи буде обговорюватися санкційна тема у ході зустрічі на цьому тижні канцлерки Ангели Меркель із представниками ряду федеральних земель, пані Демер відповіла, що вона не може говорити конкретно про те, про що, власне, говоритимуть глава федерального уряду і земельних урядів. Нагадаю, що глави урядів 5 східно-німецьких земель вважають, що санкції проти Росії є неефективними і лише б'ють по німецьких компаніях. Прем'єри східно-німецьких земель планують обговорити питання пом'якшення санкцій проти Росії з майбутнім федеральним урядом ФРН. Пане Геннадію, от, власне, механізм санкцій, зокрема особистих, наскільки він є, на вашу думку, дієвим? Тому що, знаєте, є така думка, що от, фактично, якщо Росію не можна змусити щось зробити, то на неї, принаймні, потрібно тиснути. От тиск санкціями, він є дієвим, на вашу думку? Залежно, що ми вважаємо критерієм дієвості. Якщо, як говорить пані Меркель, якби зникнення причин для запровадження санкцій, тобто повернення Криму і припинення конфлікту на Донбасі, то бачимо, що ні. Жодного прогресу ані на першому напрямку, ані на другому немає. Якщо ми говоримо про певне послаблення чи дошкуляння російської економіки і російським виборцям, то да, звичайно, ми бачимо, що фонди зменшились, бюджет зменшився, ВВП зменшилось. Тобто, хоча, знову ж таки, все познається в порівнянні. Якщо ми говоримо про Україну, то Україна економічне падіння без жодних санкцій, на жаль, більше, ніж в Росії. Ну, подивіться курс гривні до рубля і пригадайте, яким він був до початку, умовно кажучи, Майдану і війни. Тобто питання в тому, що має санкції, про це не люблять в Україні говорити, певні позитивні наслідки. Зокрема, вони стимулюють національного виробника, скажімо, в сільському господарстві, там, в кондитерській промисловості. Якщо раніше Росії вигідно було купувати у Китаї товари, то тепер відродився національний виробник, який в зв'язку з падінням курсу обмінного рубля стало вигідно виробляти це в Росії. Також ми маємо не переоцінювати санкції економічні, секторальні санкції, оскільки вони забороняють, приміром, співробітництва і постачання технологій для видобування вуглеводів на шельфі. Але видобувати вуглеводи на шельфі за ціни менше 50-60 доларів за барель ніхто не буде і так, бо це економічно абсурдно. При ціні $100 це вигідно і перспективно. Тому цей тиск, який ми бачимо на сьогодні санкційний, з боку Євросоюзу і з боку Сполучених Штатів, але насамперед Євросоюзу, бо це головний торгівельний партнер Росії, як втім і України, він радше відіграє певну моральну
роль солідарності і демонстрацію солідарності, але він абсолютно зрозуміло, що й не є достатнім для того, щоб змусити, не переконати, а змусити Росію відмовитись від анексії Криму і за підтримки донбаських сепаратистів безпосередній участі в українсько-російській війні на Сході. Тому, якщо б дійсно Європа, насамперед Європа як найбільший торгівельний партнер Росії, ставив принципи і міжнародного права понад усе, то йшлося б явно не про ці слабенькі санкції, а про ембарго, наприклад, нафтове. Це б обвалило російську економіку і дійсно поставило б її перед жорстоким вибором. Бачимо, що Сполучені Штати готові йти далі у цих моральних санкцій, вияву солідарності. І, власне кажучи, ставлять Росію перед серйозними дилемами. Але зауважу, що до таких кроків Сполучені Штати зважились не тільки і не стільки через українську ситуацію, Крим і Донбас, а після того, як отримали дуже переконливі докази втручання Росії у вибори в Сполучених Штатах. Ми до нашої розмови повернемося. Зараз долучимо ще один телефонний дзвіночок. Василь Філіпчук, дипломат, голова Міжнародного центру перспективних досліджень, з нами на прямому зв'язку. Пану Василю, доброго вечора. Чи чуєте нас? Вітаю вас. Хотілося б ваш коментар почути з приводу цього так званої кремлівської доповіді, цього санкційного, так би мовити, списку. Зокрема, інформація щодо того, що він змінився ледь не в останній момент, яка з'явилася сьогодні. От ваша позиція. Прошу. Насамперед, у вас чудовий експерт, який дійсно дуже гарно розповів про санкції, їхню роль щодо України. Я повністю підтримую ті тези, які він висловив. Щодо самого списку, про який зараз так багато говорять в Україні, то тут треба чітко визнати, що, очевидно, ті, хто його готували, чи підмінили, чи ми не знаємо цих деталей, як це все відбувалося, але скоріше працювали над дискредитацією ідеї санкційного списку, ніж над посиленням тиску на Росію, оскільки очевидно, що не включення туди таких ідеологів російської агресії, як Малафєєв, тобто людина, яка не заробила ще чи не задекларувала мільярд, але прямо фінансувала Стрілкова і інших, тих, хто спалювали вогнище на Донбасі, а включення туди таких людей, як, наприклад, керівник Альфа-банку, Альфа-групи Фрідман, який відмовився виконувати контракти для російського військово-промислового комплексу і взагалі останні роки прямо заявляє, що він більше український бізнесмен, ніж російський, і виводить свої капітали з Росії, і демонструє нелояльність і опозиційність до Путіна. Включення його в цей список, це, м'яко кажучи, дуже непослідовний підхід. Ось так просто взяти і перекопіювати телефонну книжку російського уряду і список Forbes російських мільярдерів. Це не викликає розуміння ніде і тільки показує, що і в Сполучених Штатах відбуваються дуже дивні процеси. Я не думаю, що це просто непрофесіоналізм, а очевидно, це просто спроба показати, довести ситуацію до абсурду, показати, що от ті ігрища, які зараз відбуваються в серед американського політикуму, вони втрачають певний рівень довіри з боку зовнішнього світу, та й самому американському істеблішменті. Опублікований список вже викликав дуже багато нарікань і критичних зауважень. Очевидно, що ці всі пояснення, що це лише початок, що це лише загальний список, з якого потім будуть робитися якісь висновки, це вже спроба зробити гарну міну при поганій грі. Думаю, що найближчим часом з'явиться ще не один і не два якихось витоки, якихось пояснення, якихось нових сценаріїв, чому так відбулося і що далі буде. Це все не має особливого значення. Як дуже правильно сказав попередній експерт, все ж таки на санкції можна сподіватися, але розраховувати треба тільки на самого себе. Від того, якою буде сильна Україна, від того, як ми зможемо вибудувати нашу армію, нашу економіку, як ми зможемо зготувати суспільство навколо тих ідеалів, які прийнятні для усіх українців, навколо цього і залежить, чи ми виживемо, а не навколо того, які саме санкції і кого сприймуть Сполучені Штати. Пане Василю, як гадаєте, чого слід чекати у відповіді до Російської Федерації? Адже там вже заявили про те, що готують фактично дзеркальну відповідь, певний законопроект щодо втручання у суверенітет країни. Як Російська Федерація буде поводитися у зв'язку
з цією публікацією цього списку? Ну, знову ж таки, те, який був список, це заслужено викликало іронію і насмішки з боку російського керівництва. Очевидно, щось таке саме абсурдне, як зробили американці, зараз зроблять росіяни. Я не знаю, там публікують якийсь такий самий список всього американського керівництва чи американських бізнесменів. Ну, посміються. Це все виглядає зараз скоріше як якась така гра, як кінокомедія, аніж серйозний політичний процес. Серйозний політичний процес, очевидно, відбувається зараз поза публічним простором. Ми бачимо дуже цікаві процеси, які відбуваються на рівні комісії Суркова-Волкера. Ми бачимо, що є якісь канали комунікації між російським і американським президентами, про які ми не знаємо, тому що певні дії, заяви, вони виглядають достатньо синхронним. До чого вони домовляться, який буде результат, важко сказати. Але, звичайно, що для публіки, враховуючи антиросійські настрої в США і враховуючи вибори в Росії, для публіки буде прийнято одне чи два якихось таких рішення, які потішать, які піднімуть підтримку власного керівництва, підігріють кров у правих і дозволять там лівим поаплодувати удару, який нанесений американському імперіалізму з боку Росії. Ну, але це все театр, це все дійство, це все спектакль, і це не слід сприймати дуже серйозно. Пане Василю, ну і коротко попрошу вас відповісти ще на питання, от яке я ставила і гостю у нашій студії. Чому, коли постає питання санкцій, питання Криму виносять за дужки? От ваша позиція, чому фактично зосереджується у заявах, які стосуються, власне, санкцій на ситуації на сході країни? Прошу. Ну, почну з того, що це неправильно, і я би будь-яке обговорення питання російської агресії і врегулювання ситуації в Україні починав би не з Донбасу, а саме з Криму. Мені здається, що тут настільки є очевидні формальні ознаки окупації, анексії, які не потребують жодного юридичного доведення, що теоретично працювати з кримським питанням значно простіше, ніж з Донбасом, де є з юридичної точки зору значно більше нюансів і моментів, які не дуже сприяють швидкій, ефективній дипломатичній роботі. Що ж до того, чому наші західні партнери так себе поводять, це, мабуть, що потрібно аналізувати їхню поведінку і позицію ще з лютого, навіть не березня, а лютого 2014 року, коли західні партнери всіляко намагалися заспокоїти нове українське керівництво і утримати від активних дій щодо Криму, і несе певною мірою відповідальність щодо того, як Крим легко було здано Росії, і чому відповідь, яка була тоді ж надана після оголошення анексії і прийняття рішень керівництвом Російської Федерації, чому відповідь була неадекватна. Лише тоді, коли почалися бойові дії на сході країни, в Донбасі, тільки тоді вже на Заході зрозуміли серйозність питання, і санкції, які були після цього прийняті, виявилися значно серйознішими, ніж ті, які стосовно Криму. Але, на жаль, такий поділ залишився. Неофіційно спілкуючись з західними дипломатами, вони визнають, вони це публічно не говорять, публічно у них та ж сама лінія, що ми не визнаємо, ніколи не визнаємо анексії Криму, але відверто говорять, що Крим – це на багато десятиліть вперед. От давайте зараз можна щось зробити з конфліктом на Донбасі, а Крим – це вже потім. От вирішимо це, а потім візьмемося за Крим. Тобто немає з боку наших західних партнерів такого справді щирого бажання зараз братися саме за врегулювання кримського питання. Хоча, знову ж таки, якщо виходити з теорії врегулювання конфліктів, якщо подивитися, які конфлікти як вирішуються, яка реальна ситуація на Донбасі і в Криму, то за умови прийняття політичних рішень щодо врегулювання конфлікту, кримське питання я би ставив на перше місце, оскільки воно теоретично вирішується значно простіше, аніж Донбас. Пане Василю, я дуже дякую вам за коментарі, за те, що знайшли час, долучилися до нашого прямого ефіру. Дипломат, голова Міжнародного центру перспективних досліджень Василь Філіпчук був з нами на прямому зв'язку телефоном. У нас от лічені хвилини залишаються до кінця ефіру. І, пане Геннадію, ви говорили, коли ми говорили з вами про Крим і про Донбас у контексті санкцій, ви сказали, що якраз у Криму більше стоїть питання зараз порушення прав людини, на Донбасі жертв втрат серед цивільного населення, серед військових. Да. Так от, дотримання прав людини у Криму. Власне, українським юристам туди зараз
дорога закрита. Яким чином діяти? Ну, власне кажучи, ми ж маємо величезний досвід боротьби за права людини в Радянському Союзі. Думаю, нічого кращого, ніж там аналогії з 80-ми, 70-ми роками, коли з одного боку знову розкрутився репресивний маховік держави, але з іншого боку були налагоджені перше постачання інформації на Захід, публікації на Захід, заяви можливих міжнародних урядових і неурядових організацій. І, звичайно, ми маємо витягати наших людей, наших громадян, патріотів з Криму всіма доступними засобами, зокрема і через обмін. Принагідно хочу подякувати моєму другу і колезі Василю за добрі слова і за професіоналізм, який він зберігає, хоча вже давно не на службі государевій. Ну, а я, пане Гідно, хочу подякувати вам за розмову і за візит до нашої студії, пане Геннадію. Геннадій Друзенко, експерт-міжнародник, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман» у викладі Шевкета Матулаєва. Згодом у цій студії з'явиться моя колега Христина Стець. Я прощаюся з вами. До завтра, як завжди, бажаю тільки хороших новин.